До цього місця допоміг нам Господь. Я хотів би разом з вами сказати слава Господу. Об'ява до дітей, які йдуть в недільну школу, що ви вийдете на свої заняття після першого проповідника, коли буде молитва на колінах. Перед нашою вступною молитвою я читаю слово, яке записано в книгу Псалмів. Псалом 120, дуже для нас відомий псалом, весь цей псалом прочитаємо. «Свої очі я зводжу на гори, звідки прийде мені допомога. Мені допомога від Господа, що вчинив небо і землю. Він не дасть захитатись нозі твоїй. Не здримає твій сторож. Оце не здримає і не спить сторож Ізраїлів. Господь то твій сторож, Господь твоя тінь при правиці твоїй. У день сонце не вдарить тебе, ані місяць вночі. Господь стерегтиме тебе від усякого зла, стерегтиме він душу твою. Господь стерегтиме твій вихід та вхід відтепер аж навіки». Ми встанемо на наші ноги і попросимо Божу благословіння на це служіння. Отець Небесний, перед твоїм лицем, твоєму домі, ми тебе щиро дякуємо, що до цього місця ти нам допоміг. Ти нам дав можливість бути в твоєму домі, щоб подякувати тобі, що ти нам дозволив і проявив до нас свою милість. І до цього місця ти нам допоміг. Слава тобі, Господь! Алілуя! Благословиться зібрання, нехай діє Дух Святий, твоя благодать. Нашу підлітків благослови, які будуть приймати участь, хай з ними буде твоє благословення при співах. Благослови тих, хто сьогодні є вдома, які не можуть бути, але вони по онлайн, торкнися їхніх сердець, в ім'я Ісуса Христа. Боже наш, перед лицем Твоїм, в Твоєму домі ми Тебе щиро дякуємо, що до цього місця Ти нам допоміг. Ти дав для нас сил, здоров'я, добрий, благословений, ми маємо час прибути в Твій дім молитви, спокійний, добрий ще час. Слава Тобі, Господь! І ми просимо Тебе благословитися зібрання, яке перед нами. Благослови братів моїх, які будуть говорити слово. Дай слово в уста. Благослови наших підлітків, які будуть приймати участь в співі. Нехай Господь благословення буде і з ними разом, Господи. Ти бачиш тих, хто сьогодні не мають можливості прийти в Твій дім. Вони нас слухають по онлайну, благослови їх там. Нехай і їх торкнеться Святий Дух і Твоя благодать. Господи, благослови і укрепи такових. Всіх нас в цьому служінні, від початку і до завершення цього служіння, благослови, будь з нами, будь звеличений, прославлений наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Давайте всі разом прославимо Бога сьогодні піснею «Хвала тобі, о Боже мой». Хвала тобі, Боже мой. Yeah.
Слава нашому Господу, брати і сестри! Я думаю, що ми сьогодні щасливі з вами, що ми є тут, і ми можемо молитися і прославляти нашого Господа і Ісуса Христа. Ви знаєте, за останній час, за місяць октябрь, за ноябрь місяць, в нашій сім'ї, в нашій родині трошки нас потривожило. Моя однум'яниця відійшла в вічність, яка жила в Сутривірі. Тепер цими днями недавно помер мій швагро на Закарпатті. А після того за 4 дні помер мій плем'янник Вітя Ісак. Браття і сестри, а ми з вами сьогодні в церкві. Ми сьогодні знаходимося в домі молитви. І в нас є деякі теж переживання, особливо в нас старших людей, ви знаєте, всі говорять, не дуже привітайтеся, не дуже ходіть, тому що старшим людям воно трошки сьогодні стає, ну так, що ціпляється на старших людей. Брати і сестри, я також старший вже трошки, ще не такий, але вже трошки переміняв свою, яка от 70 пройшло, а при більшій крепості 80. Ну, ще 80 нема, але я з вами сьогодні можу проповідувати, молитися і прославляти Господа. Хто ранком слухав зібрання дома, а хто був тут зібрані, браття старалися говорити Слово Господнє. Прошлу неділю говорилося, сьогодні також в обід говорилося за те, щоб нам обуздувати наш язик, щоб нам дивитися за нашими словами, провіряти, робити аналіз і готуватися для того, щоб нам бути в вічному царстві нашого Господа і Ісуса Христа. Брати і сестри, я перед нашою цією першою молитвою також буду читати пару місць, які касаються до молитви. І ви знаєте, ми всі в такому переживанні трошки і хочемо, щоб наш Господь почув молитву нашу і прибув з нами і укріпив нас. В Слові Божому в Біблії ми читаємо, що Господь зразу відвічав на молитву, Господь відвічав пізніше, і в нас надія є на те, що коли ми молимося, буде ще, що Господь виповнить нашу надію. Брати і сестри, но є екстрений час і время, коли Господь відповідав зразу на молитви свого народу. Чому? Тому що наш Бог є живий, і наш Господь є вездесущий, очі Його обозривають всю землю і бачать тих, чиє серце вповні передано Йому. Я прочитаю пару місць, і перше місце я прочитаю, це буде написано в Євангелії від Луки, 6 глава. Я прочитаю пару віршиків, тут написані такі слова 16-м віршом, навіть 17-м. «І сойдя з ними, став он на ровному місці, і множество учеників його, і много народа із цієї Юдеї і Єрусалима, приморських міст Тирських і Сидонських, котрі прийшли послушати його і зцілитися від болезней своїх, також і страждущі від нечистих духов і зцілялись». І 19-й вірш говорить такі слова. «І весь народ іскав прикасатися к нему, потому що від нього ісходила сила і зціляла всіх. Слава Господу!» Брати і сестри, дітки дорогі, ми сьогодні також прийшли, щоб нам також побити з нашим Господом. Як ми можемо сьогодні прикасатися до нашого Господа Ісуса Христа? Ведь Він, ну, в тілі Його нема серед нас. Але ми можемо в духі перебувати з нашим Господом, тому що Господь наш є вездесущий і везде прибуваючий. Прошле зібрання нам браття говорили, ну, чи може він бути тут, в Молдавії, на Закарпатті. Ви знаєте, що наш Господь везде і везде, тому що це є дух. І поєдному народ Господін, весь народ іскав прикасатися к нему, тому що від нього ісходила сила і зціляла всіх. Я думаю, що ми також бажаємо сьогодні, щоб це наше собрання вже як третій поток, на 3 години ми зібралися для того, щоб нам славити нашого Господа. І як буде нам добре, коли ми будемо прикасатися духовно до нашого Господа Ісуса Христа. Я знаю, що в нас всіх є свої переживання за діток, от, за таких наших молодих підростків, як ззаді мене сидять, які нам сьогодні хочуть послужити і будуть служити, і хай Господь благословить. Ми за них будемо молитися. Да й за тих, які тут сидять в залі, які дома, які нас дивляться сьогодні, ми за них будемо молитися.
Тому що, ви знаєте, для нас було трудно, але для них тепер дуже трудно. Почому? Тому що сьогодні настільки ця ловушка захвачає розум наших дітей, та не тільки дітей, але і нас старших захвачує. Місто того, щоб нам інколи читати, а ми щось дивимося, а як дивишся, забуваєш. Ну, коли ти будеш читати Біблію, Слово Господнє, воно буде оставатися в наших серцях. І ви знаєте, як ми тут прочитали, щоб іскати і прикасатися к Господу. Але ми читаємо, що не тільки Ісус Христос, будучи на землі, Він тільки ходив і проповідав, але Він молився, Він, будучи Сином Божиєм, але перебував в молитві. В цій же главі читаємо 12-й вірш такі слова. «В ті дні взійшов он на гору помолиться і пробив всю ніч молитві к Богу». Чого треба було Сину Божому, Спасителю нашому, перебувати в молитві? І ви знаєте, цілу ніч він прибув в молитві для того, щоб Господь прибував і благословляв його. І там, де він ходив, люди ісцілялися, люди прославляли Господа. В 5-й главі цього ж Євангелія від Луки, 16-й вірш, такі слова говорить нам. «Но он уходив в пустинні міста і молився». Це даний приклад, браття і сестри, для того, щоб нам сьогодні не унивати. Ви знаєте, цим часом, ну, як стала ця епідемія, ви знаєте, ми трошки замічаємо, браття, проповідники, що нема такої молитви, нема такого рвення. І ви знаєте, ну, я сам сижу і думаю собі, як це зробити. Але, браття і сестри, якщо ми тільки будемо слухати, а не будемо сповняти, нам нічого не вийде з того. Ви бачите, наші передні лавочки пусті. Ми стараємося сісти трошки далі. Чому? Тому що так ми вже й привикли, таке в нас желання. Нема в нас тої тяги, щоб тільки от ближче, ближче до кафедри, ближче приходити. Чому? Тому що ми вже на то привикли. Браті і сестри, для того, щоб нам отримати благословення, я знаю, і ви всі, думаю, знаєте, нам потрібно молитися. Якщо ми будемо тільки слухати і тихенечко шептати там собі на наших скам'яйках, ну що з того вийде? Ми повинні молитися і молитися ревностно до нашого Господа Ісуса Христа. І пусть Він нам поможе. Знаєте, брат один говорить, я говорю, третій, десятий, пастор один, третій, четвертий говоримо. Але як ми не будемо виконувати, ми з того нічого не получимо. Нам потрібно молитися нашому Господу. Молитися з благословенням, рвенням, жаждою для того, щоб славити нашого Господа Ісуса Христа. В Євангелії Марка, я прочитаю Слово Господнє, це буде перша глава, 34-й вірш говорить нам так. «І он ісцілив многих страдавших различними болезнями, і знав многих бісів, і не дозволяв бісам говорити, що вони знають, що он Христос. А утром вставав весьма рано, вийшов і удалився в пустинне місто, і там молився». Брати і сестри, наш Господь робив свою роботу. Тому що він був посланий для того, щоб проповідувати Євангеліє. Почав свою річ і говорив, покайтесь і віруйте в Євангеліє. Хай Господь нам допоможе, брати і сестри, щоб в наших таких воскресних днях, а також в буденних днях, коли ми зібрані на молитву, просити нашого Господа, щоб він укріпляв нас і допомагав нам. І так, як я сказав, що Господь робить по-разному, є такі... Ну, діла і время, коли нам екстерно треба, щоб Господь відповів на нашу молитву. Я прочитаю нам дуже відоме місце, це написано в книгі Даніїла. Ви пам'ятаєте, коли ці юноші, вони служили там, вони в пліну там знаходилися, але для них прийшло велике іспитання. Яке іспитання прийшло? Царю сниться сон, а сон утікає від нього. Він не вспомнив. І ті всі гадателі, які були в його царстві, він рішив, що всіх уничтожити. І в то число попадали і ці юноші Сидрах, Місах і Авденні. Коли Даніїл почув, що таке грозне, ну, вийшло в постановлення, то він каже до того свого начальника, дайте врем'я, дайте нам врем'я. Зачем убивати людей, дайте нам врем'я. І ось ми читаємо такі важні слова, і ми подумаємо над цими містами і попросимо нашого Господа, хай він укріпить нас. 13-й вірш 2-ї глави книги Даніїла читаємо таке слово. «Когда вийшло це повеління, щоб убивати мудрецов, іскали Даніїла і товариші його, щоб умертвити їх.
Тогда Даниил обратился к советам и мудростью к Ариоху, начальнику царских телохранителей, который вышел убивать мудрецов вавилонских. И спросил Ариоха, сильного при царе, почему такое грозное повеление от царя? Тогда Ариох сказал все дело Даниилу. И Даниил вошел и упросил царя дать ему время, и он представит царю толкование сна. Даниил пришел в дом свой и рассказал дело Анании, Мисаилу и Азарии товарищам своим, чтобы они просили милости у Бога Небесного об этой тайне, дабы Даниил и товарищи его не погибли с прочими мудрецами вавилонскими. И тогда открыта была тайна Даниилу в ночном видении, и Даниил благословил Бога Небесного. Ось така. Прочитали мы с Библии, яке повествование мы прочитали, як Господь сразу ответил на молитву рабов своих. Юноши собралися, решили просити Господа об этой тайне. И в ночном сні открыл Господь Даниилу, и Даниил приходит до царя и рассказывает ему все. И дальше в кінці мы читаем, як благословил цар этих Даниила, потому что велика мудрость в нем нашлася, и Господь ответил на эту молитву. Братья и сестры, я думаю, что мы також сьогодні бажаємо. И давайте на практике нашим покажем. И ось коли братья, служители и пресвитери наши призывают нас, братья, будем молиться, будем щиро просить Господа, давайте начнем то робити. Якщо ми не будем так робити, ми, знаете, так зійшлися, послухали, побули и пішли додому. Но як добре, коли Господь укрепляє своїм благословенням, коли Він наповняє серце наше вірою, і ми з любов'ю принесем і прославим чудного нашого великого Бога. Я читаю таке місце, де написано в Євангелії від Матфея. Ці важні слова ми знаходимо у 4 главі, де говорить нам Слово Боже 23 віршом. «І ходили Ісус по всій Галилеї, учав в синагогах їх і проповідує Євангеліє царствія і ісцеляє всякою болість і всякою немощ в людях. І прийшов о ньому слух по всій Сирії, і приводили к ньому всіх немощних, одержимих различними болізнями і припадками, біснуватих, лунатиків і розслаблених, і он ісцеляв їх». Браття і сестри, сьогодні Господь не умолився, Він тепер, як і вчора, і сьогодні, і вовіки тот же. І хай Господь допоможе нам, щоб в житті нашій з повною вірою нам прославляти чудного великого Господа Ісуса Христа. В 9 главі ми читаємо такі слова, що також, як я вначалі прочитав, що весь народ іскав прикасатися к нему, тому що от нього ісходила сила і ісцеляла всіх. І жінка, яка страдала кровотеченням 12 років, вона в своє время істощила все імення своє на врачів і прийшла в худше состояние. Але читаємо в 9 главі такі слова, 20 вірш. «І от женщина 12 літ, страдавшая кровотеченням, подойдя ззаді, прикоснулась краю одежди його. І вона говорила сама в собі, «Если только прикоснусь к одежді його, виздорею». І Ісус же, обратившись у видіві, сказав, «Дерзай щир». Віра твоя спасла тебе, женщина з того часу стала здоровою. Да прославиться і в нашому собранні сьогодні Господь. Брати і сестри, будемо молитися, будемо просити Господа, щоб Він укріпив нас в вірі і допоміг нам в нашій житті. Ви знаєте, ми часом нашими словами, поведінкою нашою, мислями нашими, ми деколи трошки угасаємо і в нас не горить внутрі, не возогрівається, тому що, ви знаєте, коли в Тимофею ми читаємо, так каже там Слово Господнє, возогрівай дар, який вданий тобі через моє рукоположення. Щоб нам возогрівати, нам щось треба, щоб там горіло. Для того, щоб горіло, нам щось треба запалити, нам треба пробувати, нам треба ревнувати в тому. І коли нас Господь буде благословляти, нам буде легко на наших буднях, на наших роботах, на наших всіх ділах. Ми будемо, ви знаєте, коли благословіння переживаємо, от брати припоминають і кажуть, і споминають, от Льоня говорив такі слова, ви знаєте, в п'ятницю, я кажу, помню таку молитву. Я теж помню. Я знаю один час, коли мене брали в армію. І ви знаєте,
коли ти знаєш, що ти прощаєшся і не знаєш, куди йдеш, і що з тобою буде. Я пам'ятаю тот вечір, коли нас забирали троїх братів в армію, в моїй кімнаті, там, де я жив, ми робили прощальне собрання. І коли ви знаєте, в тому прощальному собранню нам дали останнє слово, висказали, що ми маємо перед церквою сказати, юноші, молоді, неопитні, ще й не знаєш куди і що з тобою буде. Але ми настільки просили Господа, і ви знаєте, на тому собранні Бог так благословив нашу молитву, наше прощальне собрання. Я думаю собі, я вже скільки років, але я того не можу забути. Брати і сестри, хай сьогодні, в цей недільний день, коли ми чекаємо благодать Господню, всі переживають за президента, всі переживають за цю епідемію, всі переживають за больних. З нашої церкви появилося більше вже братів і сестер, які боліють, браття і сестри. От сестра в четвер їхала, була на молитві, їхала вже додому. Раз на дорозі її збиває машина, її машина не перекинулася, тільки зайшла в кует. Вже треба визивати, і ви знаєте, прийшов амбуланс, забрав, і вона сьогодні нема в собранні, вона вдома, вона просить помочі, щоб Господь благословив. Слава Богу, що нема переломів, нема щось великого, але все ж таки життя наше, як та трава, як той дим, як той цвіток, який цвіте. Браття і сестри, хай Господь нас укріпить, хай Він нам допоможе, дабу в вірі з любов'ю нам прославити нашого Господа. І ось ця жінка, вона сказала, я лише тільки прикоснусь. Це була в неї така віра. Вона прийшла до Ісуса Христа. Дітки дорогі, молодіж, підростки, ми також припадемо к ногам Ісуса Христа, і ми будемо молитися і просити Його, щоб Він обильною любов'ю благословив нас сьогодні, щоб Він нам допомог з вірою пристати перед Ним і прославляти нашого чудного Господа. Ви знаєте, я коли прочитував такий один случай, вже сьогодні було братом Колем згадувано за Гриця Хлопнівського. І коли їм принесли дитинку, в якої була голова ззад, от я на вас тепер дивлюся, а дитинка родилася, голова була назад. Мама плаче, ви знаєте, це ж яка трагедія. І коли браття почали молитися, то там в тій книжці написано, що як на стрілка на часах, помаленьку голова почала йти на своє місце. Слава Господу! Брати і сестри, можемо ми часом не довірятися таким, тому що ми це читаємо в книзі, але як би добре, щоб сьогодні в цей дарований час Бог нас укріпив і в настоящий час благословив нас. А для цього нам треба уповати, просити і з вірою і преклонимося перед нашим Господом і подякуємо Йому за сьогоднішній воскресний день. Я також з вами подякую, що я можу бути в церкві, я можу проповідувати. Що буде до слідуючого на днях цього тижня, ми не знаємо. От брат Ігор був, ходив серед нас, збирав гроші, считав все, а тепер він в лікарні знаходиться. Браття і сестри, будемо за них молитися, будемо за себе молитися, будемо за церкву молитися. Хай Господь укріпить і благословить. Склоняємо коліна, йому слава навіки. Амінь. О, велик наш добрий і благословенний Спаситель наш Господь, я благодарю Тебя, Сина Божого Ісуса Христа, який Ти добрий до нас. Який Ти є милосердний, слава Тобі, алілуя. Боже, помилуй нас, укріпи нас і благослови цю молитву. І дай вдохновення, дай благословіння. Дай, Господи, даби в нашій житті, в вірі, в любові Тебе прославити чудно великого Господа Ісуса Христа. Я Тобі дякую щиро за Голгофу, за страдання. Я Тобі дякую за муки Твої, Господь. А Ти поможи і укріпи, і наповни вірою. Боже, хай Твоя благодать зійде. Хай сила Духа Святого торкається наших рук. І ми Тебе прославим, Тебе звеличим нашого Ісуса. О, не пройди мимо нашої церкви, народа нашого, дітей наших, підростків наших, Господи, но Ти їх благослови. Сохрани, наповни і благодаттю Твою охорони народ мій, Господь. Хай буде слава явлена і Твоя велика благодать, Господь. Я до Тебе взиваю, Тебе молю і прошу, Господь, почуй нас і перебудь з нами, наш великий, живий і праведний Господь. Побуди народ к молитві. Дай вірність, желання, довір'я Тобі, Господь, і хай прославиться Твоє ім'я, і хай Ти будеш прославлений, наш чудний, великий і добрий, благословенний Господь. Боже, Ти з нами прибудь, і Ти нас освяти, благослови. Дорогий наш великий Господь і Бог наш,
Я тебе щиро дякую. Я тебе прославляю вместе з дітьми твоїми, з народом твоїм, Господи. З нашим підростком хор сьогодні служить нам, Господь. І я тебе призиваю з батьками, з матерями. Благослови їх, Господь. Положи, Господь, твою охрану над ними і охраняй їх, Господи, в цьому світі. Ти бачиш їхні переживання, їхнє життя. Ти бачиш упадки, прогрішення, Господь, но ти помилуй, прости, наповни Духом Святим. І нас сьогодні проповідуючи, а також і весь народ совмісно, Господи, наповни Твоїм миром святим і Твоїм благословенням. Наша молитва за наших братів і сестер, яких і нема сьогодні з нами, які, Господи, милосердний, лежать і хворі, яким нужна Твоя помощ. Боже, вийди навстрічу, благослови, сохрани, Господь, дай, щоб їхнє дихання поправилося, щоб їхні легкі, Боже, поправилися, і дай здоров'я, Господь. І впродовж цього собрання діток наших благослови, які йдуть на недільну воскресну школу, там учителів благослови, їх благослови, Господь. Моїх братів, які будуть говорити слово Твоє, благослови, Господь. І надальше всю нашу церкву збережи. Охраняй, Господь, і цю територію, і цей дом молитвенний охраняй, Господь, і також благослови нашу країну. Дай, Господь, милосердний, щоб зробилась Твоя воля, яку Ти назначив, Господь. Тобі честь, Тобі слава, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Будь ласка, сідайте, зараз буде спів хору. Після хору ще дві групи з хору заспівають пісню. Дітки недільної школи, будь ласка, можете йти, хай Бог благословить вас. Твоя любов не має меж, Твоя любов рятує світ.
хто ім'я є, християнин, ти жи, що тебе подарив Божий Син, ти жи Божу веру, надежду, любов, ти знаєш за это Ісус пролив кров, ти жи Божу веру. Надежду, любов, ты знаешь, за это Иисус пролил кровь. Держи, что имеешь, не дай обобрать, храни больше жизни Христа благодать. Что биться, нам есть что держать. Не будем беспечны, нам есть что терять. Нам есть за что биться, нам есть что держать. Не будем беспечны, нам есть что терять. Что имеешь, не дай обмануть, не дай свое сердце греке окунуть, не дай ложным чудам себя ослепить, не дай, как Иуда, Христу ложным чудом себя ослепи, не дай, как Иуда, Христу изменить. Держи, что имеешь, держи, дабы кто, когда не восхитил венца твоего. Честен, как злобный поток, мы будем держать, да поможет нам Бог. Пусть будет нечестен, как злобный поток, мы будем держать, да поможет нам Бог. Что имеешь, христианин, держи, что тебе подарил Божий Сын. Нам есть за что биться, нам нужно держать. Не будем беспечны, чтоб не потерять. Нам есть за что биться, нам нужно держать. Не будем беспечны, чтоб не Тобі лиш відкрию.
Дорога Церква Ісуса Христа, давайте всі разом скажемо «Слава Богу!». Бажання мого серця поділитися тим словом, яке Бог положив на моє серце. І тому я читаю перше місце, це буде Откровення, 20 глава. Я буду читати з 11 стіжка. «І увидів я великий білий престол і сидящого на ньому, от лица которого бежало небо и земля, и не нашлось им места.
И увидел я мертвых, малых и великих, стоящих пред Богом, и книги раскрыты были, и иная книга раскрыта, которая есть книга жизни. И судимы были мертвые по написанному в книгах, сообразно с делами своими. Тогда отдало море мертвых, бывших в нем, и смерть, и ад отдали мертвых, которые были в них. И судим был каждый по делам своим. И смерть, и ад повержены в озеро огненное, это смерть вторая. И кто не был записан в книге жизни, тот был брошен в озеро огненное. Друге місце, яке я хотів зачитати, це буде Малахія, 3 глава, 16 стишок і нижче. Но боящихся Бога говорят друг другу, внимает Господь и слышит это, и пред лицом Его пишется памятная книга о боящихся Господа и чтущих имя Его. И они будут моими, говорит Господь Саваоф, собственностью моею в тот день, который я соделаю, и буду миловать их, как милует человек сына своего, служащего ему. И тогда снова увидите различие между праведником и нечестивым, между служащим Богу и неслужащим Богу. И последнее место, яке я хотів зачитать, це буде Єсфір, 6 глава з 1 стишка. В ту ночь Господь отнял сон от царя, и он повелел принести памятную книгу дневных записей, и читали их пред царем, и найдено записано с ним там, как донес Мардухей на Гаваафу и Фару, двух евнуков царских. Дорогі брати і сестри, три місця, які я зачитав з священного писання, говорить про книгу. Кожне три писання упоминає про книгу, яка пишеться, яка читається. Знаєте, Дії святих апостолів описує таку історію, коли євнух їде по дорозі, і він нічого читав. К моєму удивленню, що людина, вона читає і не розуміє, але все ж таки продовжує читати. Коли Бог посилає Філіпа до цього євнуха, Філіп питає цього євнуха в слідуючий вопрос. І каже, чи ти розумієш, що ти читаєш? Євнух дає йому відповідь, каже, як розуміти те, якщо хтось не пояснить. Дорогі брати і сестри, євнух читав книгу пророка Ісаю. Він читав, щоб пізнати, що в ній написано. Євнух, він повертається з храму, значить, в нього було якесь поняття і розуміння про Бога. І він іскав Бога. Він іскав Бога, і в тому часу він читає цю книгу, про яку розповідає про Ісуса Христа. І Філіп починає розповідувати для євнуха цього, що там написано. Починає з книги Старого Заповіта і говорить про Ісуса Христа. І там вся історія не описується, як там і що там іменно Філіп розповідає для цього євнуха. Но я би хотів помітити одне, що євнух звертається до Філіпа і каже, от вода є, що нам мішає, щоб я охрестився. Дорогі брати і сестри, значить, було якесь дорозуміння, понімання в цього євнуха про Бога, про святе життя. І той, хто чекає, той, хто шукає, Бог дає відповіді. Бог дає урозуміти. Перед нами сьогодні ця книга свята, передо мною лежить. І це є нам книга життя, як написано, вона дасть нам пізнати, як правильно жити. Як нам дійти до вічних оселі. Свій час читав її євнух, і Бог прийшов йому на допомогу. Хоча він не розумів, що читав,
но Бог послав посланника свого, який дав би зрозуміти, що в цій книгі написано. Дорогі брати і сестри, нам дана книга Біблія, щоб ми її читали, щоб ми її ізучували, щоб вона дала нам, привела нас в Царство Небесне. Інші історії, остання історія, яку я зачитав, це про Єсфір, із книги Єсфіри, але там більше говориться про Мардохея, про цара і про Амана. Біблія говорить про те, що в одну ніч цара Артаксеркса Бог одняв сон в цара. І що робить цар слідуще? Він кличе своїх слуг і каже, принесіть мені дневну книгу записів і читайте мені. І коли читалася ця книга, то прочиталося іменно ці місця про цара, про Мардохея. Як він добре вчинив для цара Артаксеркса. Дорогі брати і сестри, як важливо нам зрозуміти, що во всяке время пишеться книга. В одні царів, можливо, Мардохей колись вчинив цю добру річ для цара Артаксеркса, можливо, він не думав, що він особливе щось зробив. Живячи праведним життям, він розумів для себе, що це просто і він должен це зробити. Це не було щось особливе. Но Біблія говорить про те, що записані були ця подія в книгу дневних записів. І коли читається ця книга, цар задає слідуючий вопрос і каже, от цей Мардохей, він чинив хорошу таку справу для цара, для мене. А що було дано для цього чоловіка? Яка почесть була віддана для цього чоловіка? І слідуючий відповідь каже, що нічого не було дано. І тут в той самий момент Аман, він стоїть в дворі, він замішляє зло проти Мардохея. Зайшлося одне місце, хороша і зла, одне місце. Цар хоче воздати почесть тому, хто зробив йому добро, а інший приходить і в дворі хоче вчинити для Мардохея зло. І коли заходить Аман до цара, задається вопрос самим царом до Амана і каже, от, в мене є людина, яку я хочу віддати почесть для неї. Він не входить в деталі, просто каже, от людина, яку я хочу віддати почесть для неї. Що би ти зробив би для цієї людини, дорогі брати і сестри? І Біблія описує, як цей Аман, думаючи, що це для нього, желаючи найкраще собі, і розписує цю картину. І Артаксеркс каже, зроби це для Мардохея. Дорогі брати і сестри, писалася книга, можливо, коли робив цю справу Мардохей, можливо, він не думав, що його ім'я де-то там попало в цю книгу. Но проходить время, можливо, він вже забув про цю річ, но приходить время, і в правильний момент відкривається книга і читається. Якщо б не було записано в цій книгі цієї події, можливо, прийшла би смерть для Мардохея в той день. Але як було записано в цій книзі, дневних записей, цар мав можливість, цар міг зробити добре для Мардохея. Дорогі брати і сестри, знаєте, в нашому житті дуже багато, що пишеться, навіть в цьому світському житті, ми їздимо гарно, хорошо, бо знаємо, що там десь пишеться, є рекорди, як стільки ми тільки те маємо, все пишеться в нашому житті. Коли ми поступаємо на якусь роботу, хочемо добити якусь професію, нас обов'язково питають, предостав нам, де ти що робив, і щоб там були підписи, щоб там були номери телефону, щоб ми могли утвердити, що це є правильно. Все пишеться. Дорогі брати і сестри, і так саме в нашому житті. Знаєте, я не вів цей приклад про Мардохея, про цара Артаксеркса і Амана. Воно настільки схоже до нашого життя, і як нам прийдеться в своєму житті переживати це.
Знаєте, я читав друге місце із Малахії, коли Господь звертається до ізраїльського народу, і він деякі міри починає судитися з народом і каже, слідуючі слова, каже, що я буду очищати. Я буду очищати левітів ваших, щоб ви приносили правильні плоди. Я буду звертатися до вас, я буду говорити. Каже, я не змінився, тому і ви ще не уничтожились. Так звертається Бог до ізраїльського народу. І каже, обратітесь до мене. І тут народ починає оправдати себе. Каже, як мені обратитися? Як я тебе обкрадаю? Що я погано говорю проти тебе? Народ починає оправдатися. Народ починає оправдатися, кажучи, що вони все правильно роблять, все хорошо роблять. Дорогі брати і сестри, в свій час апостол Павло звертається до молодого Тимофія і каже, добрим подвигом я подвязався, течення совершив і віру сохранив, а тепер готовиться мені вінець правди. Дорогі брати і сестри, в цій главі, де Бог звертається через пророка Малахії до ізраїльського народу, каже, «Но боящийся Бога говорить друг другу, внимает Господь и слышит это, и пред лицом Его пишется памятная книга о боящихся Бога и чтущих Его». Пишется книга, особлива книга. Ця книга тільки записує про тих, хто бояться Бога. В цій книгі тільки записуються речі, які про тих людей, які чтуть Бога, дорогі брати і сестри. І я не помню про апостола Павла, як Павло звертається до Тимофія для того, що нам треба зрозуміти в своєму житті, що в кожного є определенний путь, який він має свершити. І як часто ми не йдемо по цьому путі. А ми чекаємо благословення від Господа. Ми чекаємо, що в нашому житті Бог там буде стояти поруч. Бог буде благословляти, дорогі брати і сестри. Апостол Павло каже, я добрим подвигом змагався. Я добрим подвигом змагався. Течення совершив і віру сохранив. Він кожен день над тим старався, подібно як Мардохей. Йому не треба було перевіряти своє життя. Він ходив перед Богом. Він знав, що він робив все правильно. І в правильний момент Бог заступиться за нього, дорогі брати і сестри. Пишеться пам'ятна книга. Я би хотів би звернути нашу увагу, що говорить Господь про тих людей, які записані в цій книзі, про яких сам Бог буде писати цю книгу. Каже, і ані, будучи моїми, говорить Господь Саваоф, собственністю моєю в той день, який я суділю, і буду милувати їх, як милує чоловік сина свого, служащого йому. І тоді знову увидите розлічя между праведником и нечестивым, между служащим Богу и неслужащим Богу. Дорогие братья и сестры, Библия рассказывает про то, что это будет в эти времена на этой земле. Бог будет показывать между служащим и неслужащим. Як показати между служащим и неслужащим на небе, если там все будут служить Богові? Но на цій землі Бог буде особливо показувати тих, які служать. І Бог покаже, це моя дитина, це моя собственність. Про тих, про яких написано, що пишеться пам'ятна книга. А що особливо вони роблять? Вони ходять перед Богом, вони бояться Бога і вони чтуть Його ім'я. Вони призивають і іщать Його, щоб Божа воля, вона виконувалася в твоєму і в моєму житті. Як важливо, дорога церква Ісуса Христа, в цей останній час не раз ми чуємо, як Дух Святий говорить до церкви Господній, що наближаються тягші дні. Якось це сидів я на собранні і роздумав, якраз і читав одну главу із Біблії, і думаю, як Бог говорить до ізраїльського народу і каже, повний весь путь, которым вел тебя Господь. Як він тебе проводив через твоє життя. Як Бог тебе смирав, як Бог тебе благословляв. Бог тебе вів. Я хочу, щоб ти повнив все своє життя. Знаєте, можливо, я не пережив того всього гонення.
про яке свідчать нам наші батьки, діди. Но коли я про це роздумав, я думаю, колись було время тяжке, і Бог говорив, що буде время легше. Ми приїхали в цю страну, ми маємо сьогодні все. Время дійсно воно легше. Ми маємо успіх, ми маємо благословіння, як то можна сказати. Ми маємо хліб і до хліба. Ми не помираємо з голоду. Но Бог знову звертається до свого народу і каже: пам'ятай, що не завжди так буде. Прийдуть времена тяжкі. І чи ми готові, дорогі брати і сестри? Бог любить свій народ по-особливому. Він однажды звертається до Іякова і каже: Іяков, я віддав народи за тебе. Я віддав народи за тебе, щоб тебе спасти, щоб тебе зберегти, щоб тебе благословити. Велике благословення Господь готує для своєї церкви, для свого народу. Як важливо нам сьогодні жити правильно. Жити правильно перед Богом і ходити. Можливо, ми сьогодні будемо задаватися вопросами, а як це так? Іменно ходити перед Богом. Як це так, що ми, можливо, неправильно робимо? Знаєте, останнє місце, яке я зачитав, говорить про останній час. Якщо Бог говорив це про ці землі, що нам буде благо, то однажды знову ж відкриється книга. І Бог звертається в видінні через Йоанна, коли він відкривався йому. Він звертається все ж таки до народу, до церкви Господньої, і каже, що будуть знову відкриті книги. І знаєте, і по цих книгах Бог каже: я буду судити народ свій. Але я хотів би звернути нашу увагу, що іменно, що написано в цих книгах, весь народ, він знає, який прийде на цей суд. Бог, він є Бог справедливий. Він не скриє від тебе нічого, по чому він буде тебе судити. Він не скриє. І каже: відкрити ці книги, по якими Бог буде судити тебе і мене. Дорогі брати і сестри, в свій час звертається Бог через пророка Михея і каже: о, чоловік, сказано тебе, що добро, і чого требує от тебе Господь, дійствувати справедливо, любить діла милосердя і смиромудрено ходить пред Богом твоїм. Церква Ісуса Христа, Бог нам все розповістив, як нам треба жити, як нам треба ходити, як нам треба служити Йому. Нам сьогодні треба перевіряти своє життя. Нам треба сьогодні перевіряти своє життя. Не раз, може, треба сісти і подумати, і сказати: Господи, допоможи мені. Допоможи мені перевірити своє життя, де я не прав, де я неправильно поступав. Хай воно буде одалено від мене. Допоможи мені і справитися. Укажи мені на ті речі, де причиняють боль тобі, які во мені є. Дорогі брати і сестри, і останній стишок цієї глави Откровення написано: і хто не був записан в книгі жизни, тот був брошен озеро огненне. Дорогі брати і сестри, знову ж книга відкривається, і твоє ім'я, і моє ім'я должно бути записано в цій книзі. Дорогі брати і сестри, Бог нас не лякає цими словами. Він хоче, він очікає свою невесту, щоб взяти її в вічні оселя свої. Він послав сина свого, єдинородного, на цю землю, щоб взяти твій ім'я і гріх на себе, щоб моє ім'я було записано в цій книгі життя. І він хоче, щоб воно там було записано. Но як важливо з твоєї і з моєї сторони мати це бажання, возжаждати Бога в твоєму і в моєму житті, щоб Боже благословення воно спочило. Він, Господь, сьогодні чекає свою невесту. Він жде, він граде, щоб забрати свою невесту з цієї землі, вічне свої оселя. Хай нас всіх Господь благословить, щоб ми ходили перед ним свято, пильнували над своїм життям, щоб наші імена були записані в цій книгі життя. Йому за все хай буде слава. Амінь.
Давайте впродовж нашого служіння станемо до зайного співу. Після пісні зайного співу буде хор співати. Після хора ще заспіває група «Буває в житті трудні минути». І після цієї пісні ще сім'я Муматюк заспіває. Yeah.
Зараз група буде співати, і під час співу, коли будуть наші друзі співати, ми зробимо матеріальний збір. Так що, будь ласка, браття, хай Бог благословить вас.
Будь ласка, хотіли заспівати псалом там за горизонтом. Скоро придет наш Спаситель, вот уж время Его настает. Он возьмет нас тогда в ту обитель, где не будет ни слез, ни забот. Там, за горизонтом, Родина нас ждет. Там, за горизонтом, встретимся с Христом. Там, за горизонтом, Родина нас ждет. Там, за горизонтом, встретимся с Христом. Ты ведь здесь столько времени житель, дом твой там далеко в небесах. Заберет всех своих наш Спаситель, и останемся там навсегда. Там, за горизонтом, Родина нас ждет. Там, за горизонтом, встретимся с Христом. Там, за горизонтом, Родина нас ждет. Там, за горизонтом, встретимся с Христом. Будет там вечной славой наполнен каждый взгляд и все наши сердца. Но в Христову обитель войдет тот, кто был верен Ему до конца. Там, за горизонтом, Родина нас ждет. Там, за горизонтом, встретимся с Христом. Там, за горизонтом, Родина нас ждет. Горизонтом встретимся с Христом. Слава. Будь ласка, Радик, якщо вже, я думаю, включать. Дороги дальние, веселые, печальные,
и мне видать конца. Идут по ним прохожие, бедняги и вельможи там, кто в ад, кто в небеса. А кто-то из немох и к небу взгляд подняв спросил, когда ж увидим свет в конце пути? А листья тихо падают и никого не радуют, лишь добавляя грусти и тоски. Так жизнь моя негожая, на листопад похожая, прости меня, молю, Господь, прости. Пути, дороги дальние, веселые, печальные, вдруг подведут итог. Ведя усталых странников, скитальцев и изнанников, на запад и восток. И понимаешь в суете извилистых путей, ты пилигрим уже последних дней. А листья тихо падают и никого не радуют, лишь добавляя грусти и тоски. Так жизнь моя негожая, на листопад похожая, прости меня, молю, Господь, прости. Дороги дальние, веселые, печальные, закончатся они. Как ветра дуновенье и как одно мгновенье промчатся эти дни. Земных путей ты вдруг определишь, что на пороге вечности стоишь. А листья тихо падают и никого не радуют, лишь добавляя грусти и тоски. Так жизнь моя негожая, на листопад похожая, прости меня, молю, Господь, прости. Так жизнь моя негожая, на листопад похожая, прости меня, молю, Господь, прости. Ті сестри, я радий, що у нас в церкві є дуже багато співаків, багато груп. Хай Бог благословить всіх вас співаки. Але ви знаєте, народ Божий призваний не тільки слухати, як гарно співає хтось, але призваний співати славу Божу. І коли в свій час ізраїльтяни повісили свої армії на вербах, бо були в плену, то приходив до їх плінівши їх і казали: «Пропойте нам щонібудь із пісней сіонських». Дорогі мої, ми маємо завжди співати Божу славу, радуватися перед нашим Господом. Не тому, що сьогодні об'явлений карантин, не тому, що багато людей хворих, а тому, що є діти Божі, ми славимо Господа завжди і радіємо в Господі. Павел казав: радійте завжди в Господі, не ізобіллю, не достатком, а те, що Господь є з нами. Давайте ми прославимо нашого Господа ще загальним співом, і після того буде заключна проповідь до молитви. Нехай хвалять тебе земля і всі світи, будь ласка, давайте. Давайте для загального співу всі піднімемося.
моїм серці є хвала, моїм серці є подяка. Давайте ми від щирого серця скажемо слава нашому Богу. Бог до цього часу нам допоміг, і в цей день недільний Бог нам дарував можливість бути в Домі Божому і чути Слово Господнє. Сьогодні в другому потоці брат Микола нагадав, навіть дехто з братів забувся, сьогодні є така кругла дата нашої церкви, шлях до спасіння. Ми сьогодні могли б сьогодні мати такий юбілей, 10 років, як вперше були зібрані члени церкви нашої і мали, започаткували, і проведено було богослужіння перед лицем нашого Бога. Є подяка, є хвала, по правді він достоїн, що ми його прославили. І так подивитися, кажись, вперед 10 років, то є немалий відрізок часу. Коли подивитись назад, так вони скоро пролетіли. І коли подивитися на всі ці роки, по правді Бог був з нами. Бог благословляв нас, Бог прибавляв спасаємих до церкви. Ми бачили добрі часи, ми бачили благословенні хвилини, ми переживали Боже благословіння. І по правді, нехай в нашому серці буде подяка і слава нашому Богові. Ми йдемо до молитви, будемо дякувати Бога. Навіть я б хотів би, щоб ми подякували в цій молитві останній за те, що Бог нас благословляв на цих протязі 10 років. Ми мали дуже багато служінь, ми дуже багато чули Слово Божого, ми дуже багато бачили, як Бог відповідав на наші молитви. Коли ми на цьому місці просили і проходили багато часу, знову приходили просьби до нас, і ми їх чули своїми ушами. Подякуйте Бога, церква молилася, і Бог дав відповідь. Брати і сестри, нехай наша віра зміцняється і надалі укріпляється, щоб ми довіряли, наш Бог є живий. І він пильнує над словом своїм, що воно в точності виконувалось. Я читаю три місця Слова Божого. Перше місце післання апостола Павла до Галатів, 6 розділ, 7 вірш, 8 і 9, і 10. Післання апостола Павла до Галатів, 6 розділ, 7 вірш. «Не обманывайтесь, Бог поругаєм не буває. Что человек посіє, то й пожнёт. Сеющий плоть свою от плоти пожнет тление, а сеющий в дух от духа пожнет жизнь вечную. Делая добро, не унываем, ибо в свое время пожнем, если не ослабеем. Итак, доколе есть время, будем делать добро всем, а наипаче своим по вере». И друге місце, книга Екклезіаста, 8 розділ, 11 вірш. «Не скоро совершается суд над худыми делами, от этого и не страшится сердце сынов человеческих делать зло». И третье место Старого Заповіту, перша книга Моїсея, 8 розділ, останній, 22 вірш. «Впредь во все дни земли сеяние и жатва, холод и зной, лето и зима, день и ночь». Не прекратяться. Три місця, можливо, дехто подумав, як їх пов'язати між собою. Але ж я б хотів би над ними зупинитися. І перше місце ми прочитали, де апостол Павло до Галатів пише в 6 розділі, щоб християни добре пам'ятали, каже, не обманывайте. Бог поругаєм не буває. Что человек посіє, то й пожнёт. Останній вірш ми прочитали Слово Боже із книги Буття, де Господь, після того, коли Він істребив все, що було живе на землі, Він сказав такі слова: «Впредь во все дні сеяние і жатва, лето і зима. Не прекратяться». Як в нашому житті буває, що ми забуваємо про те, як ми середній
середнє місце читали, «Не скоро совершається суд над худими ділами». І від того люди забувають, що часом не потрібно робити недобрих діл. Получається, що ми, роблячи недобру справу, ми забуваємо, що потім прийдеться пожинати ту справу. Бог поруганням не буває. Що чоловік посіє, то і пожнет. Коли ми читаємо Слово Боже, ми дуже багато можемо місць знайти на сторінках Біблії, коли люди сіяли. Навіть взяти, коли Ісаак сіяв, то написано, що він пожав 100 крат, коли він сіяв ячмінь. І як написано, що все те, що ми сіємо, коли ми сіємо, воно умножається. Якби ж то стільки, як от ми, одне зернятко посіяли, і воно одне виросло. Тільки що нагадав я про Ісаака, що він 100 крат получив. Посіяв одне, плід приніс 100 зернятку. Одне зернятко. І бувають люди, що забуваючи про те, що прийде час пожинати, вони часом сіють і не задумуються про те, що воно умножено прийдеться пожати. Коли ми дивимось на сторінках Біблії, знаходимо одну таку сім'ю. Це також воно написано в першій книзі Моїсея. Про Ісаака і про його 2 синів. Ісава і Якова. Коли Ісаак, написано, що він вже прийшов в такий возраст, що навіть очі його не могли розлічати, де Ісав, а де Яків, то він сказав Ісаву, що він приготував для нього те, що любила його душа. Що він пішов в поле, зловив дич, приготував для нього їжу, яку він любив, і щоб йому благословити свого первенця, Ісава. І ми там, коли читаємо, це 27 розділ, написано про це, описується, як потім мама покликала свого меншого сина, якого вона любила, Іакова, і вона його навчила. Ось твій тато так сказав для Ісава, ти піди в стадо, візьми ягнятко, я приготую, і ти принесеш своєму батьку оцю їжу, яку він любить, і нехай він тебе благословить. На перший раз Яків сказав мамі, а якщо тато мене взнає? Ми там добре знаємо цю історію, мама так зробила, щоб тато не взнав. Там ми читаємо, що коли він почув, то як Ісав каже, голос Якова, а руки Ісава. Так було зроблено все. І написано, що він благословив Якова, Ісаак. Але ж перед тим, як благословив, ми читаємо, як Яків почав сіяти. Написано в 27 розділі, 19 віршом. Іаков сказав отцю своєму, я Ісав, первенець твой. Це посів. Я зробив, як ти сказав мені. Це другий посів. Встань, сядь і поєш дичі моєї, щоб благословила мене душа твоя. І сказав Ісаак сину своєму, що так скоро знайшов ти, син мой? І знов посів. Он сказав, тому що Господь Бог твой послав мені навстречу. І далі читаємо 24 вірш. Це Ісаак каже, і сказав, ти лі син мой Ісав? І Яков відповідає, он отвечав я. Яків, поки до того дійшов, щоб батько поклав свої руки і благословив його, я тут бачу, 4 рази він посіяв конкретну, чітко, ясну неправду. Чи це ти, каже я, де ти так скоро взяв? Да Бог мені післав. Знову перепитує, перед тим, як вже мав благословити, каже, чи це ти точно? Після того, коли вже ощупав і сказав, що
Ну, руки Ісава, але голос Якова. І знову питає, і Яків каже, і отвечав он, я. Ось такий посів. Так мама ще, ну, помогла сину своєму посіяти. Напевно, вони на той час не думали, що придеться пожинати. І ось, зразу, коли повернувся старший брат з поля, коли ось він вже приготував, коли це вже все взнала і мама про те, що в серці зронилося в Ісава, на Якова, брата свого, і вона каже, втікай, втікай. Я не хочу смерті бачити один день і батька, і тебе, я не хочу цього. І ми читаємо далі, що Яків втікає до дядька свого Лавана. Кажись, вже посів, вже зразу посіяв, вже ж потрібно жати. Але ж мало того. Коли ось він прийшов до Лавана, до дядька свого, і там написано, ми читаємо, що він цілий місяць служив йому. І потім Лаван каже, ти ж мій родич, ти плоть от плоті моєї. Давай щось договоримося, щоб ти не дарма мене служив, щоб ти не дарма мені робив. І там ми читаємо, що Яків каже, я буду служити за Рахіль 7 тобі років. У Лавана було дві дочки. Старша була Лія, яка була хвора очами, а менша Рахіль. Вона була красива, і він її полюбив. І ми читаємо далі, що він ці 7 років служив, як декілька днів. Йому показалось, вони так скоро йому пройшли. І коли ось вже прийшло до того, щоб розрахунок був, то на ранок Яків побачив, що Лаван його обманув. Навіть він там каже, чому ти так зі мною поступив, чому ти мене так обманув? Яків, а не забув хіба ти той момент, коли ти свого батька обманув? Коли ти так, ну, свобідно, не задумуючи свої уста, відкривав і говорив раз, говорив другий раз, ще підставляв, що то Бог тобі так післав, то Бог так у цьому поспішував тобі. І ось, коли читаємо далі ми цю історію, Яків залишається служити далі за Рахіль також 7 років. А потім служить ще 6 років за скот, який Яків йому дав. І ось я бажав би зачитати, після того, коли вже Яків побачив не раз і не два, як Лаван його обманював, як Лаван з ним несправедливо поступив і поступав не раз, і він зібрав своїх дочок, своїх дітей і пішов від Лавана. І ось ми читаємо, коли вже надігнав його Лаван, і коли він зупинився, тут написано такі слова, це 31 розділ, з 38 вірша, такі слова. «Вот 20 лет я был у тебя, овці твої і кози твої не викидывали, а вновь стада твоєго я не ел, растерзано зверем я не приносил к тебе, это был мой ущерб». Убиток. Ти з мене взискував днем лі, що пропадало, ночью лі, що пропадало. Я томився днем от жара, а ночью от стужі, і сон мой біжав от глаз моїх. Такови мої 20 лет в домі твоєм. Я служив тебе 14 лет за двох дочерей твоїх і 6 лет за скот твой, а ти 10 раз переміняв награду мою. Яків побачив, Яків порахував, що йому прийшлось пожати. Він сіяв менше, а прийшлось жати більше. Прийшлось жати 20 років, то все жнива були. І ви думаєте, на тому закінчилось? Коли ми далі читаємо Слово Боже, не закінчилось. Бог поругаєм не буває. Що чоловік посіє, то й пожньо. І ось проходять роки, проходить час, виростають сини Якова, 12 синів у Якова.
Приходить такий час, коли один з менших синів перед меншим Йосип, де він почав розказувати свої сни, і брати старші його не злюбили за те. Вони кажуть, а що то? Значить, що ми перед тобою поклонимося, що ти будеш панувати над нами. І настав такий момент, коли свого часу Яків післав Йосипа, каже, піди навідай братів своїх, де вони пасуть, чи все з ними є добре, чи все гаразд у них, як із стадами, як з ними. І ось, коли вони побачили ті брати, що йде до них, приближається до них їхній брат Яків, Йосип, вони почали зі своєї сторони робити посів. І в той момент, коли вони починали сіяти, той момент, той поступок для Якова ще був жнива, були далі жнива того посіяного. Яків, приклонив свої вже руках, далі продовжує жати. Приходять, приносять сини і показують йому одежу. Разом сини сіють, а батько жне ще прошле. І коли побачив Яків, і каже, по правді, син розтерзав мого сина. Звір розтерзав мого сина. Немає його в живих. Вони хотіли заспокоїти його, але ж це їм не вдалося. Великий плач був у Якова за сином Йосипом. І ви знаєте, такий посів у цих синів Якова був вдачний. Так вони все. Ну, знаєте, коли ми, старші люди, знаємо, що таке сіяти і як потрібно приготувати почву для того, щоб той посів, ну, зійшов, така м'яка почка, почва треба, щоб була. Вони так заборонували оцей посів так, що як їм навіть і не чуть ніщо про інше не міг подумати. Одежа замазана в крові, що може ще бути? Ось ми знайшли і принесли тобі. Все. Посів зроблений, все закрито. І я думаю, що сини, хоч там написано, що Рувім їх зупиняв. Рувім їм казав, не робіть це. Брати, не робіть цього. Але вони не слухали. Вони сіяли. Вони не думали, що прийде час. Вони не думали, що так повернеться, що їм потрібно буде жати, що прийде жатва, що чоловік посіє. Те буде жати. Бог посміяний не буде. Такий закон Господній, сіяння і жатви. Те, що сієш, те й будеш пожинати. Але ж набагато більше. Сієш вітер, бурю жнеш. Ви знаєте, в книзі Осі написано, так, як вони сіяли вітер, то і пожнут бурю. Це написано від Осії 8 розділ 7 вірш. І в 10 розділі Осії написано, сійте себе у правду і пожнете милость. Брати і сестри, і коли ми далі прослідковуємо цю історію за синів Якова, за Якова, як далі все воно в їхньому житті складалося, пройшли роки, десятки років пройшло. І так Бог зробив, що мусили вони з похилими головами йти до батька свого і з тими мішками, і з тим хлібом в мішках своїх, і сказати батьку за ту одежу, сказати батьку, який то звір розтерзав твого сина. Ви знаєте, скільки було в їхньому серці переживань, коли вони отам стояли, і як вони прийшли перший раз до батька, кажуть, чоловік говорив з нами суворо. Він суворо дуже з нами поступив. Він якось так говорив, що ми соглядати, і ми йому доказували, ми йому казали, що ми люди чесні, ми навіть йому казали, що з нашим братом сталося, що його не стало, а один самий менший з батька, тому що батько вже в преклонних роках. А він все рівно до нас говорив суворо. Не знали, що вже посів проросло те зерно, що вже потрібно жати. Вони ще не розуміли. Після того, коли вже батько помер, після того вони зібралися і кажуть,
А що буде, якщо Йосип нам заплатить за те все, що ми йому зробили? Тоді Рувім казав: ви подивіться, як він томиться, як він мучиться, як він страждає, ваш брат, не робіть цього з ним. Вони сіяли, вони заборонували все, від батька все скрито було, і батько не знав, поки не прийшли, поки самі не сказали своїми устами. Брати мої сестри, сієш вітер, буру жнеш. Як в нашому житті буває, як ми часом так само подібно якось за ці моменти, які я нагадав, за цю сім'ю, за цих братів, за самого Якова, він спочатку не думав, що прийде час пожинати. Я хотів би, щоб ми кожний день свого життя пам'ятали оце слово, яке я прочитав. Не обманюйтесь, Бог поругаєм не буває. Що чоловік посіє, то і пожне. Воно не скоро проростає, буває. Проходять роки, проходить багато часу. Можливо, в якійсь мірі і совість заглушається, і вона не пробуджується, не говорить. Але ж закон Господній діє. Прєдь во всі дні сіяння і жатва не прекратяться. Це в такому матеріальному, я його перевожу в духовний, так само воно. Час не стирає те, що ми посіємо. Ми приближаємося до жнив, які скоро прийдуть на всю землю. І нам потрібно буде пожинати. Можливо, до цього часу ще ми не пожинали. Можливо, ми ще навіть не згадали, що ось за те ми пожинаємо, тому що ми колись так робили. Можливо, все в нас добре. Але ж настане день жнив, і нам потрібно буде пожати. Що ми сіяли, живучи в тілі? Чи добре, чи лихе? Коли зі псалмів 125-му псалмі написано останні два вірші, каже: «Сіявши єсу сльозами, будуть пожинати з радостю. З плачем несущі є сімена, возвратяться з радостю, неся снопи свої». Як буває часом в нашому житті навпаки. Ми сіємо з радістю, але треба буде пожинати зі сльозами. Тут ми читаємо, що ті, хто з плачем сіє, буде пожинати з радістю. Допоміг би нам Господь краще сіяти зі сльозами, краще бути обіженому, аніж когось іншого обіжати. Краще бути меншим, аніж над кимсь старшим бути. І першим щось сказати, як і сьогодні в нашому другому потоці було сказано так само за уста, як я в прошлу неділю говорив за язик. Як ми багато сіємо своїм язиком. Запам'ятаємо, прийде час жнив. В 49-му псальмі ми читаємо, де Господь каже: «Ти ето ділав, а я молчав». Каже: «Ти думав, що я таков, як ти». Але ж ні. Прийде час. Все, що ми посіяли, прийде час. І нам потрібно буде жати. Нехай Господь допоможе нам зрозуміти це слово, взяти його до серця. І щоб надалі просити Бога милості і мудрості, щоб нам сіяти добре насіння і пожинати з радістю, неся снопи свої, щоб нам війти в город воротами. Нехай в цьому благословить нас Бог. Ми йдемо до молитви. Я зачитаю нужди, які є в народі Господньому, і будемо просити у Бога милості на ці потреби і нужди. І будемо молитися далі, щоб Бог хранив цю місцевість, щоб Бог благословив цей край, щоб Бог оградив наші доми. Ще така об'ява. 12 грудня, якщо Бог дозволить і продовжить дні життя, миру і спокою будуть на землі, то п'ятий участок має намір, я думаю, що зараз якраз на цьому потоці є всі члени п'ятого участка, тому що п'ятий, шостий, сьомий участки зараз маємо ми це служіння. Значить, 12 грудня, як Бог дасть життя і здоров'я, п'ятий участок, ваш час для того, щоб зібратись разом із своїми служителями,
і мати таку спільність на 5 годину, 12 грудня, на 5 годину, 5 участок. Пам'ятайте це. І ще таке оголошення, об'ява, якщо батьки, яких мають діток, які хотіли б, щоб над їхніми дітками була звершена на цьому місці молитва, посвячення, ви дайте знати брату Саші, і якщо назбирається декілька сімей, ми тоді скажемо, на якому потоці більш всього, що якщо то на другому потоці, звершимо таку молитву над вашими дітками. Хай Бог благословить. Читаю. Хочу вместе с вами, с Церковью Божией, поблагодарить Бога, Отца и Сына Его, Иисуса Христа, за безмерную великую любовь и милость ко мне и к нам с женой, что Он нас оздоровил от этого эпидемического гриппа. Це брат Василий Рубашка дякує за те, що Бог дав йому і його дружині здоров'я. А також він далі просить таку потребу. Просьба помолитись за гонимые церкви, за гонимых християн і за їх сім'ї. Также за місіонерів християн. Молитесь за наше правительство і за нашу местность, щоб сам Бог руководил і управлял страной, где ми живем. Можливо, у вас з присутніх, які потреби нужні, ви можете сказати. Брати і сестри, давайте помолимось також, не будемо зупинятися в наших молитвах за тих хворих, які є в нашій церкві. Це Тамара Романець, вона є в госпіталі. Брат Василь Моспанко є в госпіталі. Брат Ігор Криса є в госпіталі. Брат Петро Мойсеєвич Саєнко, Саша Башинський. Це тих, які ми знаємо, що вони є в госпіталі і вони в тяжкому стані здоров'я. Нехай би наша молитва була щира перед лицем нашого Бога, тому що Він сильний від цих хвороб оздоровляти і давати поміч. І тому давайте ми в цій молитві перш за все подякуємо Богу, що до цього місця допоміг нам Бог. Ось цих 10 років ми бачили руку над нашою церквою, над нашими домами, над нашими сім'ями. Ми збережені Богом. Подякуємо за цей день, за ці служіння і попросимо за всі ці потреби і нужди. Молимось. Амінь. Добрий наш Господь, Батько наш дорогий, перед Твоїм святим лицем, Боже, ми в домі молитви. Я Тебе щиро дякую за те, що Ти нас любиш. Дякую, що Ти про нас заботишся. Дякую, що Ти чуєш наші молитви і відповідаєш. Слава Тобі! Слава Тобі, Боже святий! До цього місця Ти допоміг, Боже мій, Ти благословив. Ти, Боже мій, Господі, благословляв, Боже мій, церкву нашу. Ти виливав Твої благословіння, Боже мій, Ти посилав, Боже мій, Твоє благословіння, Боже мій, на народ Твій, церкву Твоя. Боже мій, відчувала, Боже мій, Твою руку, Боже, в житті своєму. Слава Тобі, Ісус, хвала Тобі, Боже мій, нехай, Боже мій, буде молитва у устах народу Твоєго, Боже мій, подяки за те, що Ти нас до цього часу зберіг, Ти до цього часу благословляв. Ти проводив, Ти устрояв наші дороги, і ми Тобою бережені. Слава, слава Тобі, дай молитвені слова народу Твоєму, щоб, Боже мій, була подяка в устах, була подяка в серці, Боже мій, чиста хвала і подяка живому вічному Богу. Слава, хвала, алілуя, алілуя, раба лагідрі бедел. О, Боже мій, прийми подяку за те, що Ти, Боже, беріг до цього часу, і нас, і сім'ї наші, Боже мій, Тобою збережені, Боже мій, слава Тобі. І надалі бережи, надалі храни, надалі бережи. Ава, Отче, алілуя, Господи Боже наш, да буде почута молитва народу, Рамене Елте. О, Дух Святий, дай молитвені слова народу Твоєму, Рамене Елту, рібідачі беден. Скербалагі, рібідачі, рабалате. Бо так багато милості ми бачили в житті своєму. Бо так Ти благословляв нас, Батько Сина. Алілуя! Алілуя, Ава Отче! Нехай кожне серце буде відкрите для того, щоб прославити Бога живого, який проводив такою сильною і могутній нас до цього часу. Слава Тобі, Ісус! Дякуємо Тебе, Боже мій, за тихі спокійні дні прожити нами до цього часу. Ти благословляв, Ти оберігав,
Ти, Боже мій, проводив сильною рукою, Боже мій, і Ти беріг, Боже мій, і благословляв церкву нашу, Боже мій. Ми дякуємо Тебе, Боже мій, всей день, Боже мій, згадуючи, Боже мій, всі ті милості, Боже мій, всі ті прожиті роки, Боже мій, є за що, Боже мій, згадати, Боже мій, прославити живого Бога. І тому нехай в кожному серці будуть слова подяки Тому, який нас полюбив, який нас знайшов, який нас вирвав з два погибелі. І дарує нам життя, дарував нам спасіння, Боже мій, дарував нам здоров'я, Боже мій, до цього часу ми тобою збережені. Слава тобі, Боже мій, і за цей день недільний, Господі, що ми є в домі молитві, що ми є перед лицем Твоїм, прийми подяку, Боже мій, від кожного серця, Боже мій, Господі. Боже наш, прийми хвалу і подяку, що ми є тобою збережені, Боже мій, і в повному благополуччі, в здоров'ї, і над нами мирне, тихе, спокійне небо. Це милість Твоя, це любов Твоя. Ми за це дякуємо Тебе, Господі. І надалі просимо, Боже, благослови. Благослови, Боже мій, Господі, цей край, Боже мій. Продовжні миру і дні спокою, Боже мій. Благослови, Боже мій, президента, Боже мій, Боже мій. Благослови, Боже, ці вибори надалі, Боже мій. Нехай, Боже мій, Твоя, Боже, рука, Боже мій, управить. І нехай все буде по волі Твоїй. Ми до Тебе звертаємося, тому що віримо, що Ти є цар над царями, що Ти є той, який все знаєш, Ти є той, який все устрояєш надалі, Боже мій. Устрой, Боже мій, благослови. Благослови надалі цю країну, Боже мій. Продовжчі дні миру, дні благополуччя, Боже наш. З тими, хто дякує Тебе, Господи, брат Василь і його дружина, дякую, що Ти явив милість свою над їхнім домом. Вони були хворі, Господи, сьогодні вони дякують, що Твоя всесильна рука їм подала здоров'я. Слава Тобі, Ісус! Прийми цю подяку, Боже мій, бо Ти достоїн, Господі, Боже мій. І ми також просимо в цей час, Боже мій, з тими, хто мають переживання, хто мають тривоги, хто мають сльози на своїх очах, Боже мій, до Тебе кличуть, Боже наш. Ти знаєш оці, Боже, потреби, Ти знаєш, Боже, ці імена, які ми не раз, Боже мій, говоримо в молитвах своїх і вдома, і в служінні, Господі. Ми до Тебе кличемо і просимо, Боже мій, ті, хто в госпіталі, Боже мій, хто, можливо, в лікарні, хто, можливо, вдома, Боже мій, про яких ми, можливо, не знаємо цих імен, але вони, Боже, до Тебе стукають, Боже мій, Боже, будь відчиняючий, Ісус. Почуй молитву народа, почуй молитву церкви, Боже мій, і постав, Боже мій, ограду над домами нашими, і збережи від цих хвороб, Боже мій, а ті, хто є хворі, Боже мій, ісцели, яви Твою славу в ісціленні хворих, і нехай прославиться ім'я Твоє святе, Боже мій, за цей день, Боже мій, за ці всі три служіння, які ми мали перед лицем Твоїм, домі Твоєму, ми Тебе щиро дякуємо, Господі, і надалі, Боже, благослови. Тобі за все слава, честь і хвала Тобі за все по віки вічні. Амінь. Отче наш, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава по віки. Амінь. Благодать Господа нашого і Ісуса Христа, і любов Бога Отця та єднання Святого Духа нехай буде з всіма нами. Амінь. Як Бог дозволить дожити до середи, на 7-му годину буде служіння. Хай Бог благословить. З миром Божим!